На найближче засідання уряду Міністерство охорони здоров'я буде виносити постанову щодо продовження дії карантину. Продовжувати ми збираємось до 12 травня. Це продовження викликано нашим рівнем захворюваності, який є, і той небезпекою, яку несе коронавірусна хвороба. В той же самий час Міністерство охорони здоров'я буде пропонувати відповідне пом'якшення цих карантинних заходів. Що це саме може бути за пом'якшення, яке ми будемо пропонувати? Наприклад, прогулянки парками, але ці прогулянки будуть дуже чітко обмежені щодо кількості осіб, щодо систем засобів індивідуального захисту під час прогулянок. І дуже чіткі критерії будуть виставлені в цій постанові. Також ми будемо пропонувати, наприклад, відкриття для відвідування наших музеїв, бібліотек, але також з чітким дотриманням карантинних обмежень щодо дистанції, щодо засобів індивідуального захисту, щодо термоскринінгу на вході до того чи іншого закладу. Також ми передбачаємо ще ряд пом'якшених заходів щодо карантинних обмежень. Але підкреслюю, що всі вони будуть дуже чітко регламентовані, як саме можливо відвідувати той чи інший заклад.